Доброго вечора. В ефірі новини. Для вас у студії працюють ведуча Катерина Шевчук. На жест умову перекладає Ольга Рибак. Далі коротко про головні події цього дня. Напередодні дня орфанного пацієнта 14 хмельничанок підписали меморандум про співпрацю. Підземний розважальний комплекс на вулиці Соборній у Кам'янці-Подільському не будуватимуть. У місті представили новий проєкт. У обласному центрі вихованців дитячих будинків вчать плавати. 14 хмельничанок, а це мами, які виховують дітей із рідкісними захворюваннями, сьогодні, напередодні дня орфанного пацієнта, що відзначають 29 лютого, підписали меморандум про співпрацю. Орфанні пацієнти – це люди, які мають рідкісні захворювання, найчастіше генетичні. Про це розповіла ініціаторка підписання меморандуму, лікар-генетик Наталія Зимак-Закутня. За її словами, мета сьогоднішньої акції – об'єднати зусилля батьків та привернути увагу громадськості і держави до проблем, з якими зіштовхуються люди з рідкісними захворюваннями. Леся Шевчук – одна із тих, хто сьогодні підписали меморандум. Вона – мати хлопчика, у якого діагностували рідкісне захворювання. Разом із лікарями і представниками різних громадських організацій пацієнтських ми підписали меморандум, де оголосили про те, що ми маємо наміри боротися за права наших дітей. Будемо разом згуртовуватися, щоб домогтися якісного лікування, якісного обстеження, діагностики хворих діток. І тому це дійсно дуже важливо, адже нам потрібно привернути увагу місцевої влади, держави до наших дітей, до наших проблем, з якими ми стикаємося кожного дня. Підписання меморандуму дає шанс на здійснення дитячих мрій, вважає Марина Бортник-Гулевата. Ми вважаємо, що це дуже хороший проект. Взагалі потрібно привертати увагу до таких рідкісних хвороб. Хочеться, щоб усі дітки були здоровими, щоб дітки, які мають якісь вади, мали надію на втілення їхніх мрій. Після підписання меморандуму в Хмельницькому відкрилася виставка фотографій «Береги нашої мрії». На світлинах представлено 11 хмельницьких сімей, які виховують дітей з рідкісними захворюваннями, розповідає фотограф Сергій Аніськов. Додає, на фотовиставці представлено 25 його робіт. Готувались до фотовиставки понад 2 тижні. Фотосесії для родин проводились безкоштовно. Сама ідея фотовиставки – це про культуру, про звернути увагу, що є такі люди. Після міської ради ми вже хочемо продовження. Ця виставка піде в міську дитячу поліклініку, ну, іншим людям показати, що таке є. Леся Шевчук розповіла свої враження від фотовиставки. Зараз сльози на очах, адже дуже би хотілося, аби таких виставок не було, і усі хвороби, особливо рідкісні, зникли, щоб нарешті були ліки від цих хвороб, і діти зажили звичайним життям. Ініціаторка підписання меморандуму Наталія Зимак-Закутня розповіла, що якщо об'єднатися разом, буде легше досягати цілей. Ми вже розробляємо чітко об'єднання оцих пацієнтів з орфанними захворюваннями. Воно буде розробляти цілий ряд проєктів, планів, як покращити діагностику, як покращити лікування, як покращити опіку пацієнтів з рідкісними захворюваннями. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині зареєстровано 700 осіб з орфанними захворюваннями. Про це сказала Суспільному виконуюча обов'язки головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні Наталія Зимак-Закутня. Лікарка пояснює, орфанні хвороби вроджені або набуті, які трапляються рідше, ніж один випадок на 2000 населення країни. Моя колега Анастасія Збродова побувала у родині, де 7 років мати доводить, що її дитина має право на гідне життя. Світлана Височинська з Городка, вона мати 7-річної Ангеліни. Розповідає, дівчинка народилася здоровою та з нормальною вагою, а в 7 місяців їй поставили діагноз рідкісної хвороби – муковісцидоз. Перші місяці нас нічого не турбувало взагалі, була здорова дитина. Через 2-3 місяці в нас почався кашель, нам лікували і отруєння, і отит. Ніхто нічого не знав, що таке дитині. Через трошки ми попали додому, потім знову почали хворіти. Ну і так, пару місяців ми по лікарнях, по всіх лікарнях, і в інфекційній, і в обласній, і в Городку, в районній лікарні. Потім ми здали в пробірці кров на Львів, і нам поставили в Львові в лікарні, що нам
В нас є діагноз муковістідоз. Ангеліна – учениця першого класу. Освіту здобуває вдома. Через хворобу у неї слабкий імунітет. Дівчинці краще не контактувати з хворими дітьми, каже Світлана Височинська. Жінка додає, вона не залишає доньку наодинці, бо може початися сильний кашель. Не фізично тяжко, а морально. Фізично це для мене не тяжко, бо я вже з цим змирилася, що в нас є донечка, принцеса, що вона в нас особлива. І для нас обидвоє діток однакові, що донечка, що хлопчик. Романія Янкевич – вчителька першого класу. До Ангеліни вона приходить тричі на тиждень. На відео ви бачите урок математики. Від 1 до 10 – це перший десяток, ось другий десяток. Вона вчилася разом з дітками в першому класі, в першому семестрі, але, на жаль, дуже часто хворіла. І ми були змушена була перейти у другому семестрі на індивідуальну форму навчання. Романія Янкевич каже, Ангеліна через хворобу у навчанні не відстає. Їй дуже подобається навчатися, вона дуже любить і читати, і математику розв'язувати, приклади, задачі. І хочу вам сказати, що вона вже майже наздогнала ось план діток нашого класу. Ангеліна Височинська розповідає, любить гратися з п'ятирічним братиком Олегом, танцювати та співати. Осінь, господиня, там лежала жовтея, наче сонцединя. Я дуже люблю малювати, танцювати, ліпити, малювати красками, розмальовувати, вчитися люблю. Кожного дня Ангеліна випиває 18 таблеток. Це 5 різних препаратів, аби організм функціонував краще. Крім того, розповідає її мати, є низка необхідних процедур. Це буквально на пару днів нам цих ліків. Є ліки такі, що ми приймаємо кожного дня, ми без них жити взагалі не можемо. Це для піджелудочної, щоб добре перетравлювались харчі в дитини, бо якщо не буде засвоюватись харчі, вона не буде зовсім набирати ваги. Антибіотики ми приймаємо теж кожного дня, вітаміни для печінки, підтримуємо печінку, імунітет дитини, в неї дуже слабкий імунітет. Це все кожного дня ми пожменні ліки випиваємо. До 5 разів на день Ангеліна дихає через інгалятор. Легені, що працювали в дитини, ми дихаємо такими масажерами. Тут шарики, Ангелінка вдихає повітря, ці шарики повинні піднятися хоча б до середини, можуть до кінця піднятися, якщо вона дуже добре дихає. То це, якщо дихати, тут найкраще працювати легені. Вона вже це сама розуміє і робить. А без інгаляції вона теж жити не може взагалі. Зранку дитина просинається, ми можемо не почистити зуби, ми можемо не вмитися, але це нам зробити потрібно обов'язково. Подихати зранку, подихати в обід, подихати ввечері. Я, Міша, тато, мама. Хочу мати здоров'я, тата, маму, і братіка, і бабусю, і своїх рідних. Саме головне – здоров'я хочу мати. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Ми продовжуємо інформаційний випуск. Підземний розважальний комплекс на вулиці Соборній у Кам'янці-Подільському не будуватимуть. Заступник міського голови Сергій Бабій розповів, рішення будувати комплекс відмінили, натомість вирішили перетворити вулицю Соборну на пішохідну. Концепцію цього проєкту і почали обговорювати на депутатському клубі, куди запросили і містян. Підземного розважального комплексу на вулиці Соборній Кам'янця-Подільського не будуватимуть. Проти будівництва виступала кам'янчанка Валентина. А його нащо це? Ідея перетворити Соборну на пішохідну вулицю кам'янчанці подобається. Так, звісно, так треба зробити. А що ж? Із Соборної планують прибрати всі тимчасові споруди та облаштувати зони відпочинку. Ну, оцих ватлерків тут точно не треба якихось таких. Мені кажеться, тут має бути красиво, от як, ну, магазини, звісно, такі от туди. Має бути гарно, особливо тротуари мають бути гарні. Соборна центральна вулиця Кам'янця-Подільського. Її довжина майже 400 метрів, завширшки вулиця 28 метрів, площа 10 тисяч квадратних метрів, яку планують вимостити плиткою, зміксованою з теперішньою бруківкою. Один квадратний метр такої плитки коштує 826 гривень. Весь проєкт вартуватиме 8 мільйонів гривень, розповів заступник міського голови Сергій Бабій. Це буде плитка з посиленими вимогами. Ми проведемо великий всеукраїнський тендер. Також поряд із плиткою буде використана і бруківка стара, та, яка є сьогодні. Концепцію реконструкції вулиці Сергій Бабій презентував на депутатському клубі, куди запросили для обговорення проєкту і громадськість міста. Директорка благодійного фонду «Кам'янчанин» Вероніка Терехівська вважає проєкт надто дорогим і недоцільним. Каже, фонд організовує для малозабезпечених безкоштовні обіди і краще б гроші витратили на потреби нужденних чи побудували дитячий басейн. Це може бути не 8, 20, тому що багато чого там не враховано. І мені за це болить, тому що в нас люди голодують, а ми витрачаємо 8 мільйонів на плитку.
Керуюча створеним комітетом вулиці Соборної, Людмила Шульга пропонує вимостити вулицю гранітною плиткою. На її думку, вона довговічніша і естетичніша. Ось така плитка коштує в районі від 230 до 300 гривень квадратний метр, ну, а гранітна плитка коштує в районі 250-300 гривень. Сергій Бабій каже, плитка витривала, таку вже використовували і переконалися в її якості. Ми зробили колись дорогу із плитки, вже пройшов 12 рік, ще нічого не робили. Депутат Валерій Гордійчук каже, в місті спочатку слід замінити підземні комунікації, а тоді братися за реалізацію проєкту. Ця ваша затія, оце почати, то це ми будемо голі і босі. Місто все перекопане, в цьому році воно буде ще більше перекопане. Якщо ми не поміняємо труби, то гріш ціна в базарний день цьому проєкту. Головний архітектор Кам'янця-Подільського Ігор Пиріжок розповів, соборна має бути пішохідною, бо де-юре вона такою і є. Вулиця пішохідна, затверджена і передбачена нашим діючим генеральним планом. За його словами, на Соборній планують висадити платанову алею, встановити енергощадні ліхтарі та влаштувати зони відпочинку. До 1 квітня мають виготовити проєктно-кошторисну документацію, до 20 квітня перевірити все. І коли архітектурно-будівельна рада проєкт схвалить, а громадськість підтримає, 1 липня розпочнуть реконструкцію Соборної. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагадаю, 8 серпня минулого року у Кам'янці розпочали підготовку до будівництва підземного розважального комплексу на вулиці Соборній. За місяць за ініціативи місцевих громадських діячів відбулися перші громадські слухання проти зведення підземної новобудови. Зі слів заступника міського голови Сергія Бабія, з підприємцем, який мав намір будувати підземний комплекс, угоду про суборенду на цьому році не продовжуватимуть. 16 учнів дитячого будинку Хмельницької обласної ради, працівники спортивно-культурного центру «Плоскирів» сьогодні запросили на безкоштовне заняття з плавання. Це діти від 7 до 10 років, хлопчики та дівчатка. Організатор центру Ольга Шевцова розповіла, сьогодні друге таке заняття для вихованців дитячого будинку і тренування планують продовжувати надалі. Інструктаж, розминка, підготовка до плавання в басейні для малюків. Так починається тренування з плавання для початківців. Інструктор, майстер спорту з веслування Микола Кушта каже, головне, щоб діти почувалися в воді безпечно і зрозуміли, вони під наглядом дорослих. Треба їх навчити не боятися води, щоб вода їх тримала, бути розслабленими, щоб вони отримали цього задоволення від самого заняття. Це в першу чергу. Бо якщо дитина чи дорослий, який не вміє плавати, в нього є якийсь страх, ми маємо його перебороти. Із 16 дітей плавати вміють кілька хлопчиків. Олег каже, вчиться плавати. Я приїжджав сюди і плавав. Артем каже, навчився триматися на воді, коли був із іншими вихованцями школи на морі. Ну, трохи собі то. Плавати, да, це не тільки корисно, а бувають в житті ситуації, коли оцей навик він може врятувати саме життя і здоров'я. Ми будемо продовжувати їх запрошувати, тобто на постійній основі вони будуть до нас приходити. Вихователька дитячого будинку Мирослава Романюк каже, сьогодні в дітей друге заняття з плавання. Кожний табір, кожна поїздка кудись – це дуже велика радість. Тому, коли вони дізналися, що ми прямуємо в басейн, вони були дуже раді, а особливо ті, хто вже був. Ми намагаємось так, щоб розбавляти дітей, щоб нікому не було образливо. Безкоштовні заняття в басейні організовують для дітей дитячого будинку працівники спортивно-культурного центру «Плоскирів». Ці дітки, вони особливі в тому плані, що вони потребують більше уваги і більше любові. Так? Якщо діти, які виховуються в сім'ї, про їх виховання і навіть про їх спортивний розвиток дбають батьки, то в даному випадку так, ми вирішили виступити в ролі таких меценатів. За одне чи два заняття, розповідає інструктор Микола Кушта, діти не навчаться плавати, та занять за 6 зможуть навчитися. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.